Новенна до святого Йосифа. День шостий. 15 березня. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, славний святий Йосифе, названий батьку нашого Господа Ісуса Христа і пречистий обручнику непорочної Діви Марії. Ось я, недостойний твій шанувальник, віддаюся під твою опіку і вибираю тебе своїм особливим покровителем, опікуном, помічником і посередником у Бога. Випроси мені благодать доброго життя і щасливої смерті, разом із благословенням, про яке я особливо тебе прошу, в цій новенні. Голово святого сімейства, разом із Пресвятою Дівою Марією та Спасителем, ви недосяжний взірець сімейного життя і всіляких сімейних чеснот. Випроси нашим сім'ям благодать вдивлятися в твоє назарецьке сімейство, щоб ми навчилися жити в мирі та щасті. Молитва до святого Йосифа. До тебе, святий Йосифе, прибігаємо в нашій недолі, благаючи допомоги у твоєї пресвятої обручниці, з довірою просимо також про твою опіку. Через любов, яка єднала тебе з непорочною дівою, Богородицею, і через твою батьківську турботу, якою ти оточив дитятко Ісуса, покірно благаємо тебе. Поглянь ласкаво на спадщину, яку Ісус Христос набув своєю кров'ю, і допоможи нам своїм могутнім заступництвом у наших потребах. Захиснику Божого сімейства, пильнуй вибране потомство Ісуса Христа. Віддали від нас, дорогий Отче, будь-яке лихо помилок і зіпсуття. Могутній наш оборонцю, прийди ласкаво до нас із небесною допомогою в цій боротьбі з силами темряви. І як колись ти врятував дитя Ісуса від небезпеки, яка загрожувала його життю, так тепер захищай святу Божу Церкву від ворожих підступів та будь-яких напастей. Оточи кожного з нас неустанною опікою, щоб ми за твоїм прикладом і підтримані твоєю допомогою могли свято жити, побожно померти та осягнути щастя у небі. Амінь. Літанія до святого Йосифа. Господи, помилуй. Христе, помилуй. Господи, помилуй. Христе, почуй нас. Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійця Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, молись за нас. Святий Йосифе, молись за нас. Преславний нащадку Давида, молись за нас. Світло патріархів, молись за нас. Обручнику Богородиці, молись за нас. Пречистий страже Діви, молись за нас. Годувальнику Сина Божого, молись за нас. Дбайливий оборонцю Христа, молись за нас. Голово святого сімейства, молись за нас. Йосифе найправедніший, молись за нас. Йосифе пречистий, молись за нас. Йосифе найрозсудливіший, молись за нас. Йосифе наймужніший, молись за нас. Йосифе найслухняніший, молись за нас. Йосифе найвірніший, молись за нас. Дзеркало терпеливості, молись за нас. Друже в Богості, молись за нас. Приклади трудівників, молись за нас. Окраса сімейного життя, молись за нас. Опікуни дів, молись за нас. Опору сімей, молись за нас. Втіху нещасливих, молись за нас. Надія хворих, молись за нас. Покровителю вмираючих, молись за нас. Постраху пекельних духів, молись за нас. Опікуни Святої Церкви, молись за нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас. Боже, ти поставив Йосифа на сторожі твого дому і господарем усього багатства твого. Молімося. Боже,
Ти своїм незбагненним проведінням обрав святого Йосифа обручником Пресвятої Матері Твого Сина. Просимо Тебе, вчини так, щоб ми заслужили Його заступництво в небі, бо як опікуна вшановуємо Його на землі, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.